Тепер поговоримо так, як захотів пан Андрій. Та тому, що крадете безбожно. Люди, ви думаєте, при 5 роках, коли був Синютка заступником Андрія Івановича, може хтось мені в залі сказати, скільки дотацій було чи поповнення статуту фондів? А не було, Андрій Іванович, їх. А зараз ми дотуємо на кожне підприємство по 100 мільйонів. Ви що думаєте, тут сидять ідіоти? Андрій Іванович, то ми все розуміємо. Якщо хтось мовчить, працює, не говорить про це, він точно не ідіот. Чи ви думаєте, ми не розуміємо, що робиться на водоканалі, чи на автодорі, чи на теплокомуненерго? Ми не розуміємо, куди мусор вивозить. Ми не розуміємо, як гроші списують, Андрій Іванович. По 20 тисяч гривень дають за фуру в Вінниці, де закопують їх. А скільки списують? Андрій Іванович, про це поговоримо. Тому не чіпайте, не будіть лихо, поки воно тихо. А тобі ще раз це відраджу, просто мовчати і працювати.